Ананаси, маракуя, ківі та хурма. Саджанці саме цих дерев можна знайти вдома у виноградівці Олександра. Займається екзотичними рослинами чоловік разом з мамою вже близько 10 років. Ну, ми займаємося цим около 10 років. Спектр культур у нас доволі великий. Є плодові культури, є декоративні культури. Около 100 номінувань культур. Ну, в основному зараз людей цікавить хурма, інжир, гранат, нова культура, зиміна. Також в асортименті у нас є і банани, є апельсини, є мандарини, є пасіфлора, так звана маракуя, є ананаси. Вирощуємо багато декоративних рослин, гліцинія, магнолія, будлея, спірея, дуже багатий спектр декоративного і плодових культур. Ну, є і класичні дерева, яблуні, груші, вишні, сливи, все є, все вирощуємо, стараємося вирощувати якісні саджанці. Прийшли у цю сферу поступово. Починали займатися вирощуванням саджанців саме з полуниці та горіха. Спочатку ми займалися клубнікою, потім потрішки почали займатися оріхом. Потім почали включати класичні дерева, аж років, мабуть, 3 тому почали вже так займатися серйозно ківі, хурмою, інжиром. Одним словом, екзотами в більшості почали займатися, тому що наразі людей цікавлять не класичні дерева, а екзоти. Вирощувати екзотичні фрукти в місцевих умовах цим вже нікого не здивуєш. Зокрема, ананас – бразильський фрукт. Якщо за ним правильно доглядати, можна виростити прямо на городі. У наших умовах ананас літом може бути на дворі, а зимою тільки в хаті або в оранжереї, або в отоплюваній теплиці. Тільки так, таким способом. Саджанці екзотичних культур потребують догляду, кожен особливого. Тому в разі, якщо ви хочете вирощувати дані фрукти, треба вміти це робити правильно. За саджанцями, за якими як? Кожна культура, кожний саджанець потребує свого особливого догляду. Ми пояснюємо, як доглядати за саджанцями. Тратимо на це дуже багато часу, але 90% случаїв люди нічого не розуміють. Хурма – це той плід, що люблять багато людей. Він росте у відкритому ґрунті, тому потрібно готувати його до холодів. Садимо хурму, б'ємо колик, прив'язуємо хурму до колика. Щоб підготувати її до зими, особливо перші 2-3 роки, то на коріння насипаємо велику купу листя, а надземну частину вкриваємо білим агроволокном 3-4-5 шарів, щоб поки хурма молоденька, вона не змерзла, не вимерзла, щоб вона хорошо перезимувала. Зробивши це перші 3 роки, після цього вона має зимувати без проблем у відкритому ґрунті. Створити тропіки в українському місті і не просто творити, а ще й вирощувати там екзотичні фрукти та овочі – дуже реально.